На парад разом з українськими вийшли бадмінтоністи Латвії, Азербайджану та Молдови. Змагаються спортсмени трьох вікових груп – 12, 14 та 16 років. Довести, хто краще впорається з ракеткою, приїхало 189 спортсменів. Багато учасників, не дивлячись на юний вік, досвідчені і титуловані спортсмени. Побували на чемпіонатах Європи та світу, серед них і 12-річний Ігор, багаторазовий чемпіон України. Був в Греції, зайняв перше місце в смішаній парній категорії та третє місце в одиночній категорії. Я люблю конкуренцію та люблю побеждати, люблю грати, мені подобається цей спорт. Ігор, як і більшість миколаївських бадмінтоністів, вихованці тренера Сергія Косенчука, пам'яті якого і присвячено турнір. І тренери, і спортсмени згадують його як гарну людину, потужного тренера, який надав бадмінтону на Миколаївщині друге життя. Це був мій перший тренер. Я його пам'ятаю як дуже гарну людину, яка дуже була наполеглива до своєї праці і викладувала всі свої сили до свого найулюбленішого виду спорту, тому я дуже хочу зайняти всі перші місця на цих змаганнях і переконатися, що я була, що він мене гарно тренував. Звучить гімн України, а далі розпочинаються перші партії. За словами організаторів, миколаївські спортсмени мають можливість зібрати на цьому турнірі чимало нагород. Миколаївські бадмінтоністи треті в Україні. Поступаємося поки Харкову та Дніпру. Але у нас у всіх у вікових категоріях чемпіони України, учасники Олімпійських ігор. Зміні юніору у нас був, їздив Руслан. Школа, де ми зараз знаходимось, вона перша в Україні. Організатори змагань планують зробити їх турніром європейського рівня. Говорять, що наступного року змінять і місце проведення, і розпочнуть будівництво кортів. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.